Усе сталося в одному з будинків на Львівському шосе. Близько першого дня злодії проникли в помешкання городянки. Чоловіки велосипеда не вигадували, зламали серцевину замка і взялися за свою чорну справу. Закінчити її зловмисникам завадила хіба що жіноча інтуїція. В цей час власниця квартири, ніби відчуваючи про те, що зловмисники мають проникнути її помешкання, зателефонувала сусідці поверхом вище та попросила її, щоб остання пішла, перевірила, чи належним чином зачинені двері. Без жодних питань жінка ринулася виконувати прохання сусідки. Підійшла до дверей, вони виявились відчиненими. Я пішла, там двері відкриті, я зайшла, мені дали в морду і втекли, і все. Жінка, не зволікаючи, викликала правоохоронців. Останні буквально за кілька годин зловмисників вирахували і затримали. Оперативним шляхом, завдяки злагодженій взаємодії з управлінням карного розшуку Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області та працівниками Південно-Західного відділення поліції, даних злочинців було затримано. Наразі їх затримано по статті 208 Кримінального процесуального кодексу, обрано міру запобіжного заходу у вигляді арешту без внесення застави. Зловмисниками виявилися трійця раніше судимих чоловіків. Усіх їх наразі перевіряють на причетність до інших квартирних крадіжок. Поки їм загрожує від 4 до 8 років за ґратами. Хоча якщо злодіянь виявиться більше, і строк може збільшитись. Оксана Чушкіна, головні новини Хмельниччини.